покоління передаються імена яскравих особистостей, які писали літопис філармонії і котрі своєю працею залишили вагомий слід історії колективу. Багатьох сьогодні немає з нами. Вони пішли з життя, але залишаються для нас дорогими і незабутніми. Їх світлій пам'яті присвячується цей безсмертний твір. Пучині. Арія принца Калафа з опери «Турандот». Виконує заслужений артист України Михайло Лазука.